Олеже Володимировичу, якщо ви не проти, я хотіла нашу розмову розпочати із заяви Марії Берлінської. Вона сказала про те, що Україна не зможе повернути свої території ні станом на 91-й рік, ні станом на 2022 рік. Вона каже, що у нас немає стільки ресурсів, ми упустили цей момент. Якби ми війну зустріли з тим розвитком технологій, які є у нас на даний момент, тоді б втримали та забрали б те, що втратили, а тепер ні. Україна наразі... Скажіть, будь ласка, от ну просто Марія Берлінська, так вона така відома людина в Україні, і багато людей і слухає, і прислухається до її точки зору. От з вашої, як можливо розглядати її заяву? Знову ж таки, Україна не має цих можливостей самотужки так вийти на кордони 91-го року та 2022 року. Чи все ж таки, а якщо, наприклад, нам допомагає світ, а нам допомагає так наші партнери, то тоді ситуація зовсім інакша. От яка ваша точка зору? Ну от мені дуже дуже оце не подобається в журналістиці, те, що виривається фраза з контексту, і ми ж не знаємо, в якому сенсі вона була промовлена. От ви дуже дуже влучно зауважили в тому, що це, якщо це стосувалося власних ресурсів, то взагалі ми і оборонну операцію не в змозі самостійно сьогодні проводити. У нас, я нагадаю, що у нас закінчення ресурсів, ну нам вистачило десь на 3 місяці війни, де вже в травні місяці у нас вже був шалений дефіцит боєприпасів, не тільки артилерійських, а навіть стрілецьких. І пам'ятаєте, перший Рамштайн стався в квітні 22-го року, і потім вже в травні ми отримували перші артилерійські системи і боєприпаси до цих систем. Так що, якщо казати стосовно наших ресурсів, то тут ця фраза абсолютно, абсолютно логічна, бо ми, дай Бог нам утримати те, що ми сьогодні утримуємо. А в іншому контексті, ну, трудно сказати. Справа, знову ж таки, все залежить від наших партнерів, ми воюємо з коліс на сьогоднішній день. І якщо... Але тенденції до того, щоб нас кинути і примусити до перемовин на сьогоднішній день, я не бачу. Якщо бачите, навіть для нас більш-менш ситуація складається на нашу перевагу, в тому сенсі, що якщо відпадають Сполучені Штати, а вони фактично відпали сьогодні, вже третій місяць, скільки ми вже, гроші закінчилися 31 грудня офіційно, ну а поставки, в принципі, да, третій місяць немає. От. То Європа намагається взяти самотужки на себе постачання техніки і боєприпасів для Сил оборони України. І як ми, до речі, і з вами передбачали, Сполучені Штати не можуть собі такого дозволити. І сьогодні вже є відомості про те, що Пентагон готовий ризикнути і розпечатати ці 4 мільярди, які в них там залишили, там 3,9 повинно було залишитися, на постачання нам техніки озброєння, не випадуть. Тоді ця фраза ну ніяк не вкладається в контекст. Треба подивитися ссылку, ну от два варіанти, я вам, поганий і добрий, і поганий, найгірший і найліпший. Скажіть, будь ласка, але все ж таки я уточню, ну ми проговорювали, якщо не помиляюсь, і в попередніх самих ефірах, от якщо все ж таки не буде з цих 60 мільярдів, знову ж таки, на що тоді ми маємо розраховувати, мається на увазі в тому плані, що відбуватиметься на полі бою, так, це лише мова йде тільки про оборону, і дай Боже, як ви кажете, втримати те, що ми наразі маємо. Ні, я ж вам кажу, так, давайте так, там з тих 61 мільярд, 31 мільярд – це військово-промисловий комплекс, це оборонзамовлення Сполучених Штатів. Це означає, що це озброєння ми можемо отримати в самому найліпшому випадку, ну десь восени, а може і довше, наприкінці року. Тобто вони будуть робити, якщо ці гроші виділять, вони будуть робити, уряд Сполучених Штатів, оборонзамовлення власному ВПК, власне ВПК виробляє озброєння, а далі Пентагон вирішує або віддати нам зі складів, а це поставити на склад, тобто пряма заміна, або прямим постачанням з завода виробника ми почнемо отримувати це замовлення. Так що 31 мільярд вже знімаємо, 30 залишається, з них на озброєння там 14,6 мільярдів, якщо я не помиляюся, от щось таке, а решта там на забезпечення, на перевезення, на навчання військ і такі там низка статей розписана вже давно
давно ця розкладка не публікувалася, ну приблизно так. Так що там всього-навсього на пряме постачання озброєння Україні 14 мільярдів, на те, що може бути поставлено сьогодні і зараз. От. А вся решта там не така скоросна. Так що я думаю, якщо Європа перетягне на себе от ці постачання, то вона цілком компенсує. Це не такі шалені гроші, як виглядає сама загальна цифра в 60 мільярдів. Ми, до речі, за два роки війни отримали скільки там? 100 мільярдів? Всього-навсього 100. От, на ведення війни. Але якщо їх розкладати по категоріях, як я сказав, то там чисто на озброєння буде, ну дай Бог, щоб була половина. Просто Україна декларує, що таке перемога для України, так? Це вихід на кордони 91-го року. Сполучені Штати декларують, що вони будуть із Україною, так? Так, а як тоді, знову ж таки, все ж впирається, знову ж таки, в фінансування? Як тоді вийти на ці кордони 91-го року? Ну, за рахунок озброєння, постачання озброєння. І знову ж таки, якщо Сполучені Штати долучаться, то це тільки прискорить процес. Якщо Сполучені Штати не долучаться, то так, війна може тривати, ну, ми говорили з вами, що вона може як мінімум рік, а як максимум може бути і 2, і 3. Може перейти і на 25-й рік ведення бойових дій. Все буде залежати від того, наскільки швидко партнери будуть постачати нам це озброєння і наскільки швидко ми зможемо сформувати ударне угруповання для проведення масштабного контрнаступу з розгромом російських військ. Тут, розумієте, не можна так сьогодні оцінювати. Війна – це дуже складний процес, в якій задіяні всі сфери економіки, всі галузі економіки, і фінанси, і енергетика, і виробництво, і саме військо, і мобілізаційний ресурс. Тобто суспільство грає тут чуть ли невеличезнішу роль, найбільшу роль. Немає солдата, немає армії, той танк нікуди не поїде і гармата не буде стріляти, якщо немає особового складу в частині. Тому тут треба говорити ще про те, що війна, Росія сама нав'язала нам і нашим партнерам, вони перевели війну на виснаження, в позиційну війну. Ми намагаємося, у них немає на сьогоднішній день ресурсу для проведення наступальної операції, у нас теж немає. І тому позиційна війна, яку ми сьогодні спостерігаємо, вона в основному виматування ресурсів противника. Так от, ресурс наш, якщо брати разом, ну, у нас зрозуміло, це образний вираз, да? Ресурс наших партнерів набагато більше, ніж ресурс Російської Федерації. Все залежить від того, наскільки вони готові сьогодні поділитися цим ресурсом. А тенденція сьогодення така, що Європа вже починає втомлюватися від війни в тому плані, що вони хочуть її закінчити якомога швидше. Але ми розуміння, як це зробити на сьогоднішній день, вже на нашу користь. Розгромом російських військ на полі бою. Вони це починають розуміти і діяти відповідно до цього. Тобто сьогодні я не чую в Європі, ну за винятком там, допустимо, Австрія та проросійська держава, Угорщина там, ну знов таки незрозуміла позиція Еммануеля Макрона, він вже готовий співпрацювати з Росією в плані на підґрунті там тероризму. Тобто, ну отут от такі країни, да, їх позиція або зрозуміла в бік Росії, або і вони готові там готові до перемовного процесу хоч зараз. Головне, щоб нас примусить. А більшість країн налаштована, вони розуміють, що перемовний процес сьогодні з Путіним — це відкладена війна. Тому є всі шанси того, що вони дійсно все ж таки поставлять нам озброєння рано чи пізно, і ми зможемо. А технологічність цього озброєння дасть нам перевагу на полі бою.